час новин, головні події дня розкажу просто зараз, далі про таке. Аби взимку не було аварій, як тепловики готуються до опалювального сезону. Отримати безкоштовну консультацію лікаря та скористатися послугами барбера. Таку допомогу надавали переселенцям на благодійній акції. Деталі у випуску. Вони – свідки ворожих прильотів та постійних обстрілів. Нині потребують тепла та ласки. Про тварин із зони бойових дій, які опинилися в притулку, розкажемо за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю, зокрема. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках без суттєвих змін, повідомляє Генштаб. Минулої доби на Харківському, Слов'янському, Краматорському, Авдіївському напрямках ворог вогнем накрив територію та позиції наших захисників, застосовуючи ствольну та реактивну артилерії. Також використовував авіацію. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли із танків та артилерії неподалік переїзного Веселого, Бахмутського, Соледара, Вершини та Курдюмівки. Задіяв авіацію біля Виїмки, Іванодарівки, Спірного, Яковлівки, Соледара та Бахмутського. На півдні України наша авіація завдала два удари по опорному пункту ворога неподалік Андріївки та по скупченню ворожих сил і техніки біля Брускинського. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань за добу забезпечено втрати ворога в кількості 19 рашистів, 4 одиниці броньованої та автомобільної техніки і ще один склад боєприпасів в Бориславському районі Херсонщини. Корабельне угрупування в штормовому морі змін не зазнало. Загроза ракетного удару 16 калібрами зберігається на високому рівні вірогідності, як і атаки з повітря із тимчасово окупованого суходолу. На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не змінилась. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. Також ворог систематично обстрілює позиції українських захисників та цивільну інфраструктуру. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріляно райони населених пунктів Малатокмачка, Малинівка, Лук'янівське, Гуляйполе, Щербаки, Володимирівка, Богоявленка, Новоданилівка, Оріхів, Новопіль, Новосілка та Залізничне. Ворог завдав авіаударів неподалік Вугледара, Малих Щербаків та Новомихайлівки. Тим часом у Мелітополі розпочалося полювання на колаборантів. Як повідомляє міський голова Іван Федоров, у дворі по вулиці Гоголя 132 спрацював саморобний вибуховий пристрій. Після цього до лікарні доставили відомого місцевого персонажа-зрадника. По заслугам отримав один з очільників виборчого штабу «Єдиної Росії» керівник пропагандистського відділу роботи зі ЗМІ Олег Шостак, близький поплічник Євгена Балецького, який протягом довгого часу був маріонеткою його приватного місцевого телеканалу «МТВ+», систематично транслюючи в етері карту України без Криму та сюжети про начебто палку любов мелітопольців до Росії. Підсумок, тепер Шостак точно не зможе сидіти на стулі рівно. Його частину тіла для сидіння буквально підірвано. На Запоріжжі СБУ ліквідувала канал, за допомогою якого чоловіків призовного віку незаконно перевозили через кордон. Організатором поїздок для ухилянтів був житель Мелітополя. Спершу він відвозив їх до свого міста, де пасажири пересідали на рейс до анексованого Криму. Звідти прямували до Росії чи Грузії. За нелегальну мандрівку чоловіки віддавали від 5 до 10 тисяч гривень, залежно від віку та кількості охочих виїхати. Однак правоохоронці зірвали план зловмисника. Окупанти цього тижня постійно обстрілюють ЗАЕС. 11 серпня зафіксовано 5 прильотів у районі комендатури станції, поруч із дільницею зварки та сховищем джерел випромінювання. Про це повідомляє «Енергоатом». Ще 5 прильотів зафіксовано в районі пожежної частини, розташованої неподалік ЗАЕС. Контроль Запорізької атомної електростанції відсутній, повідомляє МВС. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський зазначив, що міністерство готується до будь-яких сценаріїв, навіть до евакуації жителів найближчих населених пунктів.
Фактично сьогодні станція дійсно перебуває в руках не тільки ворога, але в руках неосвічених спеціалістів, які можуть дійсно допустити трагедію. Ті українські спеціалісти, які залишились там, вони частково не допускаються до певних ділянок роботи. Як відомо, на території станції сьогодні перебуває військова техніка росіян. І це, звичайно, є і оцінюється як рівень загрози за ступенем найвищим. Це найбільша станція в Європі, яка має 6 енергоблоків. І, звичайно, важко собі навіть уявити масштаб трагедії, який може відбутися в разі продовження дії росіян там. Україна звернулась до МАГАТЕ з приводу забезпечення належного контролю за атомною станцією. На цьому наголосив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки ООН. Також зазначив, що спеціальна місія під головуванням МАГАТЕ на окуповану ЗАЕС має відбутися у чіткій відповідальності до національного законодавства України. Єдиний спосіб усунути ядерну загрозу, що виникла внаслідок вторгнення Росії, вивести російські війська та повернути станцію під легітимний контроль України. Система освіти буде працювати. Про це повідомив керівник військової адміністрації Олександр Старух. Під час зустрічі він з вчителями Запорізької області більшість педагогів озвучили думку про неможливість очного навчання та навели аргументи за дистанційну освіту. Головний з них – до такого виду навчання діти пристосувались вже протягом пандемії. Найближчим часом керівництво області зустрінеться з керівниками навчальних закладів. Остаточне рішення про формат освітнього процесу ще не ухвалено. Ми розуміємо, що є проблеми і для вчителів, і для дітей. Проте більшість як дітей, так і педагогів готові працювати дистанційно. Дистанційна форма навчання, як на мене, це не щось таке другорядне, другосортне. За пандемійний період ми наповнили величезного досвіду роботи дистанційно. Цей досвід нікуди не дівся. Позиція вже зрозуміла, що навчальний рік відбудеться при будь-якій погоді, як то кажуть. Тобто обов'язково він розпочнеться, обов'язково діти будуть отримувати знання і обов'язково система освіти буде працювати. Запоріжжя готується до опалювального сезону. Підготовлено 40 із 61 котелень та 36 із 52 центральних теплових пунктів. Планово замінили понад 10 кілометрів теплових мереж. Це приблизно 62% від запланованого. Нині тепловики міняють трубопровід опалення по вулиці Чумаченка. Докладніше розповість Артур Туркін. Ця магістраль забезпечує опалення всього Комунарського району. Мережа відпрацювала розрахунковий термін експлуатації, була фізично зношена та ушкоджена корозією. Щоб покращити якість забезпечення мешканців опаленням та зниження втрат, треба замінити близько 300 метрів труб. Приблизно половина мережі вже демонтована. Нині виконується чищення теплового каналу. І приходиться міняти частично магістральну цю лінію діаметром 400. Зараз проводиться демонтаж старої труби, чистка лотків від ізоляції від старої, від ґрунту і підготовка до монтажу нової труби, яка йде вже в предізоляції, сучасна, з утепленням, щоб було менше теплопотерь. Нові труби будуть попередньо ізольовані, що робить їх експлуатацію більш довгостроковою. Тепловики кажуть, вистачить на 50 років. Проте при підготовці до опалювального сезону цього року займаються не лише ремонтами. У Запоріжжі розглядають можливість переходу на альтернативні види палива, якщо виникнуть проблеми із газопостачанням. І переход котельних на зжижений газ, і переход роботи котельні на електроенергію, переоборудування під електроснабження. Також це варіанти, можливо, і твердотопливні котли на маленьких котельних. Такі проработки ведуться і в місті, і в концерні. Заміну трубопроводу на Чумаченка планують завершити до кінця місяця. Після цього вже можна буде подавати теплоносій у житлові будинки для підготовки до опалювального сезону. На цей час в Комунарському районі виконано 90% запланованих ремонтів тепломереж. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
12 серпня – Міжнародний день молоді. Цьогоріч Запоріжжя вперше відзначає його за новими традиціями разом з усім світом. З нагоди свята влаштували урочистий захід, на якому відзначили нагородами молодіжних лідерів підприємств, установ та організацій. Завдяки активній позиції молодих людей майбутнє країни в надійних руках. Зокрема, більшість українських захисників на фронті – це молодь. Пишаємося вами. Подивіться на волонтерські рухи, подивіться на тих, хто сьогодні знаходиться в лавах ЗСУ, подивіться на тероборону. В основному це молодь. Продовжуйте робити свою справу, допомагайте Збройним силам, допомагайте територіальній обороні. І найголовніше – слава Україні! Ви молодці, ми бачимо вас і там, де ви треба вчитись, ви вчитесь, там, де треба працювати, ви працюєте, там, де треба допомагати, ви всім допомагаєте. Ми вами пишаємось. Я переконаний, що кожен із вас розуміє свою функцію в тих умовах, які сьогодні наша країна потрапила. Закликаємо вас, як лідерів, закласти гарні традиції, щоб цей день ми відзначали, я не знаю, я запропонував, щоб у нас був круг телемости з іншими регіонами України в цей день, да? Сподіваюсь, там наступний рік уже мирний буде, або з європейськими країнами, з молоддю, щоб у нас комунікація йшла безпосередньо, і ми надалі ставали більш європейськими. Також учасники заходу обговорили питання реалізації молодіжної політики в умовах воєнного стану. Наголошують, вона має бути переформатована та підлаштована під такий важкий для нашої країни час. Молоді, прогресивні, активні, креативні люди мають розбудовувати країну на шляху до європейського вибору. Що стосується роботи саме молодіжних лідерів, молодіжних центрів, молодіжних громадських організацій, ми розуміємо, що специфіка, вона змінилася. Тому що сьогодні молоді люди беруть зброю до рук, йдуть на фронт захищати країну, займаються волонтерством, надають допомогу тимчасово переміщеним особам, збирають кошти. Молодь – це той прошарок населення нашої України, який дійсно робить багато для нашої спільної перемоги, який, я впевнена, і після перемоги буде відбудовувати нашу країну. Бездоганною солов'їною зможуть заговорити запоріжці та переселенці, якщо відвідуватимуть марафон уроків української мови «Єдині». Челендж стартує вже цієї суботи об 11 годині у бібліотеці на проспекті Маяковського, 7. На двогодинних уроках учасники зможуть покращити знання мови та після занять з легкістю спілкуватися солов'їною. Участь безоплатна. Єдине, що потрібно, це зареєструватися через Google форму на сторінці бібліотеки. Аніматори та солодощі для малечі, гуманітарні набори для батьків. Так, у Запоріжжі проходила благодійна акція для переселенців. Захід був не лише розважальним, а й корисним. До нього залучили лікарів, які консультували відвідувачів. Також свої послуги всім охочим надавали перукарі. Із подробицями Наталія Юр'єва. У центрі міста з 9 ранку лунає музика і збираються люди. Тут волонтери організували благодійну акцію для родин переселенців. Для малечі підготували розважальну програму. Дорослі ж могли отримати гуманітарну допомогу, набори з їжею, дитяче харчування та одяг. Для цього слід було лише заповнити відповідну форму. Також на місці працювали перукарі з барбершопу номер 212. Троє професіоналів робили зачіски, стрижки та укладки маленьким клієнтам. Все безоплатно, стрижемо в основному дітей. Дітей, дорослі не дуже хочуть підстригатись, а дітки з радістю. Волонтери потурбувалися про задоволення смакових потреб малечі. Для цього організували солодкий стіл з різноманітними випічкою, тортами, соками та солодкою газованою водою. А щоб малеча не сумувала, запросили аніматорів. Вони підготували конкурсну програму з іграми, перевдяганнями та вікториною. Також діти могли пообійматися із м'яким триметровим рожевим ведмедем. Організатори благодійного заходу впевнені, окрім матеріальної підтримки, людям слід допомагати емоційно. Не лише через психологів чи інших фахівців, а й через такі заходи. Вони в такий нелегкий час допомагають розслабитись та насолодитися гарною музикою, приємною атмосферою та часом разом із дітьми.
Якимось чином ми хочемо відірвати їх від думок про війну і показати, що Запоріжжя – гостинне місто, яке не просто їх приютило, а допомагає всіляко, допомагає і внутрішньо переселеним особам, і їхнім дітям. Така акція точно не буде останньою, впевнені волонтери. Найближчим часом у різних районах міста відбудуться схожі заходи для переселенців. За анонсами подій можна слідкувати на сторінках благодійних фондів та організацій. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Танцювальне шоу для малечі. До Запоріжжя завітала київська авторка ігрохітів для дітей Наталія Мієдінова, яка виступає під творчим псевдонімом «Тьотя Панда». Для переселенців та місцевої малечі вона влаштувала зоодискотеку. Побували на святковому заході і наші журналісти. Тьотя Панда розпочинає із зоодискотеки. Малеча повторює рухи, які вона показує зі сцени. Емоції дітей на танцювальному шоу зашкалюють. Мені подобається веселитися на 100%. Що подобається? Як ми там танцювали. Танцювати? Люблю. А що ти сьогодні танцювала? Танцювала? Пані Олена завітала на свято з двома донечками – Лізою та Катею. Під ігрохіт «Тьоті Панди» вони разом танцюють біля сцени. Мама дівчат дізнається, її дітлахи дуже зраділи, коли дізналися про візит столичної виконавиці. Звісно, вони дуже чекали, тиждень, коли прочитали. Дуже подобається. Якщо б почаще були б такі мероприятия, звісно, було б дуже добре. Тому що дітям нікуди взагалі зараз дітися. На святі для малечі працювали різні локації – від батута до ігрового майданчика. Шоу видалося досить масштабним. Взяти участь змогли переселенці, місцеві дітлахи та діти з інвалідністю. Всього захід зібрав близько 150 дітей. ВПО – це з області Запорізької. Більш всього до нас приїхали, до саме міста Запоріжжя. Я знаю, що є з ПГТ Михайлівка, з Мелітополя, Токмака багато діточок приїхали. Ті, хто у благодійному фонді «Карітас» батьки отримують гуманітарну допомогу, дітки в цей час у нашому просторі перебувають. Зі своєю програмою авторка ігрохітів Наталія Мієдінова в Запоріжжі вперше ділиться. Нині розваги потрібні не тільки дітям-переселенцям, а й жителям прифронтових міст. Витягнути їх з депресивного настрою, надати їм надію, енергетику, щастя, довіри, що тут можна доторкнутися до каски, отримати імпульс на те, що ти можеш відчувати дитинство навіть у такі скрутні часи. Під час зоодискотеки на малечу чекали різні конкурси. Головне – залучити дітей до активності, кажуть організатори. Тому батьки, як і сама тьотя Панда, теж долучались до них у коло. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Мокрі носики та м'які вушка чекають на люблячу родину. Нині в притулку «Дайла подруг» перебувають понад 400 тварин. За ними доглядають волонтери. Близько 100 чотирилапих потрапили сюди вже під час війни. Їх привезли з території, які постійно обстрілює ворог. Знайомилася із хвостатами наша Анна Крамаренко. Усі чотирилапі потребують щоденної ласки та турботи. Ними опікуються волонтери. Олександра вже 4,5 роки доглядає за хвостатими в притулку. Я дуже люблю собак, котів, взагалі тварин, тому захотіла допомагати їм. По обіді вигулює Тихона. Псу приблизно 4-5 років. Його до притулку передали з Оріхівської громади. Території, що постійно під обстрілами. Пес, коли його привезли, був дуже наляканим. Перший день він сидів у будці і навіть не виходив. Він дуже сильно боявся, він трусився. Кілька місяців у безпеці, і в собаки вже геть інший вигляд. Він вже не такий тривожний. Чотирилапий дуже добрий, і йому подобаються прогулянки. Каші, м'ясо, паштети та консерви – його найулюбленіша їжа. Свій майбутній дім і господаря Тихон готовий надійно охороняти. В нього є класний голос, в нього є характер. Він дуже гарний. Тепер такий красень живе в нашому притулку. Як бачите, дуже гарний, дуже класний, хороший хлопчик. Знайомтеся, це Тера, порода Алабай. На жаль, вона також стала свідком війни і добре знає, що таке снаряди. Тера потрапила до притулку з гарячої точки. Волонтери дуже добре пам'ятають день, коли вона в них з'явилася. Хвостата мала сильну контузію.
Вона навіть не могла встати на свої чотири лапи. Вона провела час у клініці, вилікувалась, пройшла повну вакцинацію. Ми її стерилізували, відкормили, тому що вона була дуже худа. На даний час вона перебуває у нашому притулку. Як самі бачите, дуже велика, дуже красива, дуже хороша дівчинка. Нині Тері шукають господаря, для якого вона стане справжнім другом. Вона дуже добра до людей, але як охоронниця до частного будинку вона підійде дуже класно. Єдине прохання від нас – це вольєр, велика будка для неї. І тільки тоді ви зможете забрати в нас Теру. У притулку допомагають тваринам, які потрапили в скруту. Волонтери за ними доглядають, годують та дбають про їхнє здоров'я. На воєнний час наша організація допомагає лише тваринам, які потребують медицинської допомоги. Поранені, дуже хворі, як кажуть. Загалом ми допомагаємо тим тваринам, які на даний момент знаходяться у зоні бойових дій. Волонтери не відмовляються від підтримки тих, кому не байдужа доля цих хвостиків. Будуть вдячні за будь-яку допомогу. Звертатися можна за телефоном на сайті. Можна допомогти будівельними матеріалами для облаштування вольєрів. Нещодавно одна з благодійних організацій посприяла у зведенні ось цих споруд. Ще потрібен корм. На один день підопічним треба близько 70-80 кілограмів сухої їжі. Крім того, хвостаті потребують субпродуктів – приблизно понад 60-70 кілограмів на добу. Без каші собакам теж не обійтися. Фінансова допомога завжди конче потрібна. Потрібна допомога харчуванням, м'ясом, кашами, навіть одежею на підстилки для собачок. Також в притулку діє акція. Кожен охочий може прийти вихідними та вигуляти чотирилапих. Волонтери кажуть, для цього потрібні лише зручні одяг і взуття та гарний настрій. А ще за можливості можна принести тваринам щось смачненьке. А можливо, хтось після таких вигулів захоче стати добрим господарем для когось із цих хвостатих. Адже кожен з них чекає на люблячу родину. Можна під опіку взяти і вусеня. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту і на цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо. У Румунії триває чемпіонат Європи з гандболу серед чоловічих команд до 18 років. У третьому матчі групового турніру юніорська збірна України перемогла збірну Естонії 34-27. Найбільш результативним став гравець запорізького мотора Андрій Касай, на рахунку якого 8 м'ячів. Наша команда завершила групову стадію, маючи 2 перемоги у 3 матчах. Незалежно від результату гри Австрія-Словаччина, збірна України забезпечила собі путівку від квартету А до півфіналу. Півфінальні матчі відбудуться 13 серпня. Суперником збірної України стануть Румунія або Фінляндія, які, маючи по 2 перемоги, достроково гарантували собі вихід з групи Б, а в останньому турі в очному поєдинку розіграють перше-друге місця свого квартету. 11 серпня відбулася онлайн-нарада Суперліги України з баскетболу та клубів, які можуть взяти участь у новому сезоні. Свою участь підтвердив баскетбольний клуб «Запоріжжя». Йому компанію складають також «Прометей» зі Слобожанського, столичні «Будівельник» та «Київбаскет», «Запоріжжя» і «Черкаські мавпи». Крім того, долучитися до еліти готовий і клуб «Старий Луцьк». Суперліга сподівається, що у новому сезоні виступлять 8-10 клубів. Ще 4 взяли паузу на роздуми до 1 вересня. Поки що старт сезону заплановано на жовтень, але все залежатиме від ситуації на фронті. Збірна України здобула історичне золото в артистичному плаванні на чемпіонаті Європи з водних видів спорту, який стартував у столиці Італії – Римі. Українки успішно виступили у технічній програмі груп. Вони вийшли на старт 6-ми та одразу піднялися на перше місце з результатом у 92,51 бали. Італійки, які фінішували другими, відстали від жовто-блакитних більш ніж на 2 бали. Бронзу здобула збірна Франції. Для збірної України це перше золото в історії у цій дисципліні на рівні чемпіонату Європи.
Футболісти Луганської «Зорі» програли румунській університеті в поєдинку у відповідь третього відбіркового раунду Ліги конференцій УЄФА і достроково припинили виступ у Єврокубках поточного сезону. Зустріч відбулася на арені Іон Облеменко у Кракові і завершилася на користь господарів з рахунком 3-0. Перший матч, нагадаємо, виграла «Зоря» 1-0. Університеті у раунді плей-офф Ліги конференцій УЄФА зіграє з кращою командою пари Лугано-Швейцарія, ХАОПЛ, Бієр-Шева, Ізраїль.